Доброго дня, шановні вболівальники та футболісти. Сьогодні наша програма буде присвячена зимовому чемпіонату міста з футболу, а також коротко розкажемо про те, що нас очікує вже на наступному тижні. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Розпочнемо з зимового чемпіонату. У ньому взяли участь 4 команди, які зіграли по системі всі з усіма в одне коло. Розпочався турнір з нищівної поразки Вінниці молодіжної, яка не змогла нічого протиставити найтитулованішому клубу Вінниці Яско. З перших хвилин підопічні Ярослава Скоромного захопили ініціативу та почали шукати шляхи до воріт молодіжки. Доволі швидко їм це вдалося. Атака правим флангом перемістилася в центр, звідки слідував точний удар, що став результативним. Згодом кутовий удар знову переніс взяття воріт за кілька хвилин по тому. З плином часу перевага лише збільшувалася, здебільшого після флангових атак, що завершувались передачами до карного майданчику. Час від часу гравці номінальних гостей через високий пресинг помилялися поблизу власних воріт, що також завершувалося взяттям брами. Другий тайм не відрізнявся від першого. Перевага Яско продовжувала бути беззаперечною. Підсумок матчу – перемога 10-0. Другий матч ігрового дня став протистоянням рівних суперників. Перший тайм завершився мінімальною перемогою підопічних Руденка, які завдяки забитому м'ячеві у дебютній зустрічі тримали першість великий проміжок часу. Але в загальному гра була паритетна. Обидві команди мали свої моменти, та реалізувати їх не вдалося. Після перерви зустріч особливо не змінилася. Містяни на початку другої половини створили декілька моментів, але успіхом вони не увінчались. Відповідь від суперників слідувала наприкінці зустрічі. Тоді за кілька хвилин гравці з Томашполя не тільки зрівняли рахунок, але й вийшли вперед. Це стало можливим завдяки реалізаціям Нарагана та Браславського. Таким чином вольтаж груби здобуває вольову перемогу та додає до командної скарбнички 3 залікових бали. На наступний день розпочали гру «Вольтаж груп» та «Яско». До нього в кожного з колективів було по перемозі, і глядачі з нетерпінням очікували цей поєдинок. Та він вийшов не дуже інтригуючим, адже дуже впевнено продовжували виступати підопічні Ярослава Скоромного. А незважаючи на те, що початок матчу був паритетним, вже під кінець першого тайму «Яско» взяло ініціативу в свої руки та в другій половині довершило розпочати. До фінального свистка вони довели рахунок до розгромного 2-8 і тим самим закріпили лідерські позиції в турнірі. В наступній грі зійшлися ФК Вінниці та ФК Вінниця Молодіжна. Ця зустріч вийшла вже більш рівною та інтригуючою, незважаючи на те, що у містян було на одного гравця в полі менше і позицію голкіпера зайняв захисник. До слова, рахунок відкрились саме вони, але вже зовсім скоро Дружиня не відквитав цей гол, зрівнявши цифри на табло. Далі молодіжка силами свого капітана Володимира Краковецького вийшла вперед, але трохи згодом проти гравця Вінниці було порушено правила в штрафні відмовою. Рахунок знову було зрівнено вже з пенальті. За одним пенальті послідував другий, вже в інший бік. І знову відзначилася молодіжка. Та ФК Вінниця взяла волю в кулак і вигризла кінцівку матчу та мінімально обіграла Вінмол 4-3. Перший з двох матчів завершального туру зимового чемпіонату міста з футболу пройшов між колективами з Томашполя та Вінниці молодіжної. Початок зустрічі був за номінальними гостями, які взяли м'яч під свій контроль, опоненти зайняли оборонні позиції та здебільшого контратакували. Відкрити рахунок у матчі вдалося гравцям з Томашполя близько 10-ї хвилини ігрового часу. Тоді флангова атака завершилася передачею з глибини штрафного майданчику, звідки вже слідував результативний удар. За кілька хвилин перевага була подвоєна. Цього разу небезпека прийшла з іншого флангу. Нароган отримав передачу та змістився під удар. Його гарматний постріл і став результативним. Ще до перерви підопічні Краковецького відіграли одну реалізацію. Другий тайм розпочався ж з гольової зливи від вольтаж груп. На перших його хвилинах було призначено 11-метровий удар, який був впевнено реалізований Поліщуком. Згодом кілька швидких позиційних атак завершувалися точними ударами з меж карного майданчику. Таким чином до середини другого тайму рахунок вже був 6-1 на користь номінальних господарів. Під завершення зустрічі активізувалися гості та зуміли скоротити відставання. Спочатку позиційну атаку завершив Краковецький точним ударом з лівої ноги, а за ним Дружинін відзначився здобування після його ж удару з точки, який парирував голкіпер. 6-3 та вольтаж груп гарантує собі нагорони, гатунок яких визначиться у наступному матчі.
Завершальним матчем змагань стало надзвичайно цікаве протистояння між підопічними Ярослава Скоромного та Сергія Руденка. Перший тайм видався повністю паритетним, з невеликою кількістю небезпечних моментів. Рахунок вдалося відкрити лише наприкінці першого тайму, після вдалого навісу від кутового прапорця. На другому поверсі краще зуміли зіграти гравці Яско та переправити м'яч у сітку. Другий тайм розпочався з атак містян, які прагнули встановити паритет у рахунку. У середині тайму на короткий проміжок часу номінальні господарі зуміли двічі вразити ворота суперників. Спершу після непорозуміння захисту, а згодом після позиційної атаки. Далі пройшла черга забувати опонентів. Антон Брещук скоротив відставання на екваторі другої половини після флангової атаки, коли останній опинився вічнаю з голкіпером. За ним був точний удар середньої відстані, який також прийшов у ціль. У результаті 3-2 на користь гравців Яско, що підтверджують реноме зимових чемпіонів міста з футболу. Ну, в першу чергу хочеться подякувати Федерації футболу за організацію проведення щорічного турніру, який проходить кожну зиму після Нового року. Команда Яско приймає участь кожного року, бореться за призові місця. Враження неймовірні, чудова погода, чудовий настрій. Спорт єднає, тому ми дякуємо за такий проведений турнір. Само собою, після останнього матчу всі учасники та призери отримали новорічний подарунок у вигляді ящика шампанського, ну а Яско взяло до рук зимовий кубок міста з футболу. Турнір пройшов у дружній обстановці, також і безкомпромісній боротьбі. Всі дуже добре грали та віддавалися на повну. Та переможці отримали свої нагороди. Хлопці прийшли на стадіон та пропонували здоровий спосіб життя. Це заслуговує поваги. Тому кожен, хто приймав участь у змаганнях, є переможцем. А вже з наступних вихідних продовжується чемпіонат міста з футзалу для 3-ї та 4-ї ліги. Вища 1-ша та 2-га ліги відновлять свої ігри з 18 січня. Тоді ж продовжиться українська юнацька екстраліга, в якій бере участь наше ФК Вінниця Володимир Ю-17. Також на теренах нашого міста буде проведено Кубок України з футзалу серед IT-компаній, який відбудеться у спорткомплексі «Термінал» з 10 по 12 січня. В турнірі візьмуть участь 6 команд з Вінниці, Дніпра, Харкова та Львова. Розклад матчів ви можете подивитися на офіційному YouTube-каналі IT-ліги Вінниці або на їхньому сайті. Також буде проводитись пряма трансляція всіх поєдинків від вінницьких стрімерів Різаві Спорт Лайф. Що ж, а ми не стомлюємося вас вітати з новорічними та різдвяними святами. Нехай різдвяна зірка супроводжує вас до спортивного успіху та життєвих звершень. З вами, як завжди, був Віталій Сарана та програма «Футбольний тиждень». До побачення та до наступних зустрічей! Jungle.